Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо земельну реформу в Україні. З нами заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергій Карпенко. Сергій Карпенко, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації, має дві вищі освіти. За фахом – юрист і магістр державного управління. В органах місцевого самоврядування працює з початку 2000-х років. У 2006-2008 роках – заступник міського голови Дніпра. До 2021 року був президентом благодійного фонду. Хобі – читання, подорожі. Сергію Руслановичу, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ви у нас вже вдруге, не так давно бачилися. Зараз трохи інша тема – земельна реформа. От фактично відкриття ринку землі відбулося трохи менше місяці тому у нас, 1 липня. Чи можна говорити от станом на зараз, кінець липня, вже про якісь проміжні підсумки? Хоча б трошки. Можна говорити про те, що ми маємо на сьогодні, якщо говоримо про Дніпропетровську область? Ну, по-перше, доброго дня, Андрію. Я радий також вас вітати. Не так багато часу пройшло з цього моменту, але можна зараз сказати, що з 1411 угод, які відбулися стосовно продажу сільськогосподарської землі, 600 – це угоди на території Дніпропетровської області. Тому ми, як завжди, попереду усіх, стосовно впровадження тих новацій, які генерує наша Верховна Рада. Ну, в принципі, якщо так говорити, то Дніпропетровська область за обсягами сільськогосподарської землі загалом на першому місці. Десь це можна і цим пояснити, напевно ж. Більше, я так розумію, що це обумовлено економічною активністю тих людей, які займаються сільськогосподарським виробництвом, та тих, хто реально зацікавлений в якихось гарантіях, які надає хоч якісь право власності. До речі, от ті цифри, що ви сказали, це вже якісь продані паї, от що саме це таке? Я не можу сказати, це паї чи ні, але це сільськогосподарські ділянки різної вартості, різної площі. Якщо це буде цікаво, ми надамо цю інформацію, але кожен, хто зацікавлений, може це побачити на сайті Держгеокадастру, який моніторить це, і це у відкритому доступі. Сергій Русланович, я хочу також поговорити стосовно такого більш глобального питання, оскільки у нас говорять, що земельна реформа – це продаж землі, це тотожні поняття. Загалом, у чому суть, що таке земельна реформа для наших глядачів? Земельна реформа – це не тільки запуск в оборот такого важливого активу, як земля. Це також і надання можливості в рамках децентралізації об'єднаним територіальним громадам працювати з досить вагомим та дорогим активом, яким є земля. І громади зараз можуть працювати у цьому плані вже не у яких-то сірих стосунках, а у повністю оформленому легітимному полі. Законодавством передбачено практично усі можливості для об'єднаних територіальних громад оперувати тими землями, які були до цього у державній власності, і здебільшого вони передані територіальним громадам. Так, ну, нещодавно був відповідний указ президента Зеленського стосовно цього. Ви згадали стосовно сірого ринку. А чи залишається от після 1 липня фактично таке поняття, як сірий ринок? Оскільки, ну, в принципі, досить багато говорили, що земля і так, і до 1 липня, і до 2021 року, у того, у кого є бажання її продати, чи віддати, чи, там, я не знаю, піти ледь не в рабство до когось, така можливість є. От, чи залишається це от
наприклад, станом на сьогодні? Для того, щоб відповісти на це питання, нам треба ще деякий час, я так розумію, хоча б до кінця року, щоб ми подивилися, як працює те законодавство, яке прийняте, є якісь щурячі нори в цьому законодавстві, які будуть використовувати, для того, щоб, по-перше, об'єднувати великі масиви землі, по-друге, в незаконний спосіб, але десь полузаконний спосіб, оформляти ті чи інші паї. І тоді, коли буде узагальнена ця практика, я так розумію, законодавці ці щурячі нори позакривають. Так, ну зрозуміло, що ви місцеве самоврядування, ви виконавча влада, в принципі, це питання більш до законодавців, але тим не менше, от все-таки людина, яка, скажімо так, досить близька до, в тому числі, юридичних наук, от чи бачите ви якісь такі прогалини, щурячі нори, як ви сказали, у тому законодавстві, яке от є станом на сьогодні? Я вбачаю, що якщо людина дуже цього буде хотіти, вона знайде напрямок чи якийсь спеціальний ход для того, щоб сконцентрувати на собі великі масиви землі. Чи то буде декілька юридичних чи фізичних осіб, чи то будуть якісь договори позики та зобов'язання через заставу. Я не можу зараз сказати усе, тому що я не узагальнюю цю практику, але я так вважаю, що десь на протязі півріку ми будемо це бачити. Так, ну тобто це вже треба буде дивитись на практиці, да, оскільки законодавство… Ми моніторимо, так, ми моніторимо ситуацію, до нас заходить багато різного роду скарг від людей стосовно земельних питань. Тому ми узагальнюємо цю практику і навіть будемо формувати якісь пропозиції, якщо це буде доцільно. А скарги чого стосуються? Ох, скарги різного плану. Починаючи з якихось питань оформлення земельних ділянок під ставками, чи разом зі ставками, і закінчую якимись там рейдерськими спробами якісь оформити земельні ділянки шляхом заміни кадастрових номерів або змін в реєстру, які не базуються на якихось хибних підставах. Але це поки ще більшого це питання правоохоронних органів, тому ми спрямовуємо такі заяви на правоохоронні органи. Сергію Руслановичу, от я хочу вас так запитати, ми перед ефіром трошки говорили про таку ситуацію, досить невизначену з точки зору законодавства. Чи можемо ми озвучити її в ефірі стосовно ООО, КСК, те, що ви говорили? Ну, це більш юридична задачка, ніж врегульована ситуація. Давайте дочекаємось, коли ми її вирішимо. Так, потім прокоментуємо. Так, ну, наші глядачі трохи не зрозуміли, але я думаю, будемо тримати у майбутньому в курсі. Сергію Руслановичу, я хочу ще один момент уточнити стосовно тих слів, що ви сказали. От ви сказали, зокрема, що ОТГ, об'єднані територіальні громади, у нас їх в області, якщо не помиляюсь, близько 90. 86. 86. Можуть розпоряджатися державними землями. От що це мається на увазі? Як це? Це мається на увазі, що усі сільськогосподарські землі, землі водного фонду та більшість земель інших категорій, за винятком земель лісу, оборони та земель під промисловими підприємствами на території населених пунктів, це повністю зона компетенції об'єднаних територіальних громад. Тому вони вільні розпоряджатися так, як вони забажають. Сільхозземлями або землями комунальної власності, або землями транспорту, якщо це до їх компетенції входить. Тому вони зараз мають досить великий важіль впливання на своє соціально-економічне, на свій соціально-економічний стан. Тому подивимось. Подивимось, рік після цього, я так розумію, десь у липні наступного року ми підведемо ітог, як це вплило на ситуацію з фінансуванням ОТГ. Я думаю, в тому числі і у цій студії ми з вами зустрінемось, поговоримо. Сподіваюсь. Так, Сергію Руслановичу, таке питання абсолютно логічне, яке, в принципі, витикає з того, що з 1 липня відкрито ринок землі. Хто може володіти землею? Землею можуть володіти фізичні, а з певного терміну і юридичні особи українські. Землею не можуть володіти іноземці. Землею не можуть володіти, є
черга обмежень, які зв'язані з потенційним агресором, є черга обмежень з юридичними особами, є черга обмежень стосовно офшорних компаній та тих компаній, в яких невідомий власник або неможливо встановити. Бенефіціарки. Так, так. І тому ще є таке цікаве обмеження, коли люди купують землю, вони повинні показати джерело доходів. Тому це також спрямовано на те, щоб легалізувати значний обсяг коштів, які зараз знаходяться в тіньовому оберті. А от якщо уточнювати по фізичним особам, це має бути ФОП, фізична особа-підприємець, чи просто будь-яка людина, яка може показати, от, що я заробив, скажімо, таку суму, і я її можу в тому числі витратити на придбання землі, і потім буду сам вирішувати, що з нею робити. Чи хто це? От будь-який громадянин? Фермери, по-перше. Бо здебільшого у нас товаровиробники – це фермери, ну, невеличкі фізичні особи. Фізичні особи – звичайні. Заборонено також особам без громадянства, це заборонено. І фізичним особам – іностранцям, іноземцям зараз також це не дозволено. Ну так, це буде, мабуть, референдум. Про це ми, я думаю, трохи пізніше поговоримо з вами. Сергій Русланович, уточнити ще стосовно юридичних осіб. Ви сказали, обмеження є. От що там? Зараз, щоб вам не бути косним, обмеження стосовно, я вам сказав, щодо іноземних юридичних осіб, іноземців, юридичні особи, учасниками або кінцевими бенефіціарами, яких є іноземні держави, це також заборонено, та юридичні особи, в яких неможливо встановити кінцевого бенефіціарного власника. А юридичним особам українським, якщо я не помиляюсь, з 1 січня 2024 року буде дозволено купувати сільськогосподарські землі. Так, а от, наприклад, якщо, ну, гіпотетично уявімо таку ситуацію, якщо, наприклад, виявиться там в результаті якоїсь перевірки чи якихось інших дій, що кінцевим бенефіціаром чи якусь участь одна там з компаній, яка придбала ту чи іншу землю, є, скажімо так, представник країни-агресора чи іноземна компанія, якщо, скажімо, не буде прийнято відповідне рішення, не буде проведений відповідний референдум, яка от доля має бути цієї землі? Вона буде повернута власнику, чи вона буде повернута державі, чи її передадуть ОТГ, чи як це буде? Це питання суду, але практика буде спрямована в тому, що ця земля повинна бути конфіскована та реалізована на продажу на земельних торгах. А взагалі, от, ну, Україна – це одна з найбільших держав Європи, на другому чи на третьому місці, щоб не збрехати, точно не пам'ятаю, але тим не менше. От, і зрозуміло, про наші сільськогосподарські землі багато і писали, і говорили, да, про якість ґрунтів. Там можна десь сперечатися стосовно зношуваності і таке інше, але тим не менше. От будь-яку землю, ну, скажімо, в Дніпрі, наскільки я знаю, немає жодного клаптику сільськогосподарської землі в нашому місті саме. Ну, я чув таку інформацію. От будь-яку землю можна продавати, купувати от зараз. Обмеження стосуються державної та комунальної землі, тому що для неї є відповідний порядок. Що стосується наявності, наприклад, сільськогосподарської землі на території міста, то це в теорії можливо, тому що є такий механізм, як зміна цільового призначення. І тому... А розкажіть про це. Це, якщо це розповідати, це буде довга лекція на земельну тему. Я ну, дуже коротко скажу. Можна так. Не дуже, але коротко. Я скажу так. Кожен участок землі може змінити своє цільове призначення. У відповідності до того, як до цього відноситься власник, тобто держава, або яке обґрунтування, якщо це власник приватна особа, обґрунтує необхідність зміни. І якщо ці зміни будуть погоджені, то відповідне рішення буде внесено в кадастрову карту, і ми побачимо, що там, де була, наприклад, землі сільськогосподарські, у нас з'явилися там землі транспорту або землі енергетики.
А от, скажімо, якщо ми про Дніпро говоримо, це якийсь такий один орган, скажімо, міська рада може прийняти таке рішення, зазвичай, ну, як це відбувається? Чи в залежності від форми власності на землю, там державна, комунальна, таке інше? От як? Це завжди це рішення приймає орган, який відповідає за стан речей на цій території. Якщо це ми говоримо про Дніпро, це є природна Дніпровська міська рада. Якщо це стосується земель якісь ОТГ, це об'єднана територіальна громада. Якщо це стосується земель, які віднесені до відання держави у особі Дніпропетровської державної адміністрації, то це відповідно Дніпропетровська державна адміністрація. Просто така дещо, як на мене, колізія є. У минулому році, от, ну, ми знаємо, змін районування, да, замість 20 у нас 7 районів. Угу. І от те, що стосується Дніпра, це зараз воно не місто як місто, не як обласний центр, а як частина Дніпровського району. Тобто, от також питання, да, от у мене виникає, не знаю, чи є у вас відповідь, у мене нього немає. Да? Хто має розпоряджатися цією землею? Районна рада Дніпровська чи міська рада Дніпра? Дивіться. По-перше, це питання не врегульоване. Це по-перше. По-друге, Дніпровська районна рада, межі її компетенції для мене зараз також досить туманні. І по-третє, у Дніпровський район входять багато ОТГ. Тому ми бачимо те, що я казав до цього. Є компетенція ОТГ, є компетенція міст, тому зараз вони не перекреслюються. Так, щоб підсумувати цей блок і чітко визначити, от які землі в Україні заборонено продавати? Землі державної та комунальної власності. Для не так можна не так сказати. Для них вони заборонені, але для них є відповідне законодавство і відповідний порядок. Наприклад, якщо треба буде щось реалізувати, то фонд державного майна стосовно цих участки може прийняти, якщо Верховна Рада це дозволить, прийняти рішення і виставити на аукціон. Так, таке питання також коротке, але тим не менше. Як зареєструвати право на ту чи іншу земельну ділянку? Державний кадастр – це по-перше, а по-друге – це… Державна річ мається на увазі. Так називає, так це і називається. Так, ні, я маю на увазі, це звернення кудись, це що? Так, ви можете звернутися, якщо у вас є, наприклад, угода, ви можете звернутися до посвідчення цієї угоди до нотаріуса, і нотаріус відповідно угода зареєструє. Угода про купівлю землі, купівлю-продаж, так. Да. Угу. Також за реєстрацію права на землю ви можете звернутися до ЦНАПів або до місцевих органів влади, якщо це відбувається на території ОТГ. А чи можна зареєструвати право власності на земельну ділянку? Ну, напевне, є така земля, чий власник не визначений. У нас, скажімо, якщо говорити про Дніпро, це землі не стосується, але тим не менше, у нас досить багато нерухомості, яка невідомо, кому взагалі належить. Да? Ну, напевне, така ситуація є з землею. От, якщо ця нерухомість невідомо, кому призначена, то, по-перше, це може бути майно, як то кажуть, термін українською мовою дуже погано. Російською, можете. Это имущество, которое, как, небезвісно отсутствующее. Это имущество, не вспомню этот термин. В общем, смысл заключается в том, что местные органы власти берут такое имущество на учет, объявляют в течение года, если никто не предъявил права на это имущество, так, они ставят это на баланс местных органов влады и реализуют. Тобто земля, відповідно, це питання місцевих органів влади. Тобто процедура, напевно, така ж. Так. Угу. Так, от ми ще ми так, маємо так. Такий момент. Зараз вже працює земельний кадастр, і інколи можна бачити, кому була відведена ця земля. Це може бути акт постійного користування, якийсь великий клаптик, на якому хтось вже поставив якусь споруду. Тому цей клаптик – це, відповідно, акт постійного користування, який треба буде потім розбирати, надавати кадастрові номери і оформляти право власності. Так, Сергію Руслановичу, ми згадали з вами про референдум, який
мабуть, буде проведений, поки що не оголошувалося, але тим не менш до 24-го року, напевне, буде проведений. От ви самі, як скажімо так, не знаю, чиновник, держслужбовець, заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, ви особисто виступаєте за продаж іноземним компаніям і юридичним особам землі, тієї, яка є в Україні? Бачите, я не буду казати, що я як офіційна особа в цьому плані. Я як людина з здоровим глуздом вважаю, що якщо є якісь речі, вони, якщо не наносять збиток або якісь втрати іншим особам, воно повинно бути в обороті. Якщо цього нема, якщо є якісь обмеження, то треба об'яснити громаді, об'яснити суспільству, чому це. Обґрунтувати, а не тому, що це ми не хочемо, щоб це було в обороті. Що стосовно іноземних юридичних осіб, то законом встановлено, що це питання референдуму. І як референдум, який дасть результати, на це і будемо вважати. Ну, скажімо прямо, щоб не відповідати, ви скоріше за чи скоріше проти? За ринок землі? Да. Я за іноземних компаній. Іноземні компанії повинні діяти з урахуванням інтересів нашого народу. А не так, що прийшли, випотрошили та пішли. Я проти цього. Я проти того, щоб нами користувалися як якоюсь інструментом чи якоюсь там вигрібною ямою. Я прийшов у відділ, побіділи. Не хочу цього. Звідси, я, як людина, як людина, як громадянин своєї країни. Але я вважаю, якщо ми створимо прозорі та понятні для іноземних інвесторів правила роботи на землі, то це буде в плюс. Тому що багато інвесторів стоять і не готові вкладуватись, тому що немає ніяких гарантій. От ви, якщо ви можете подивитись, у нас здебільшого інвестиції йдуть куди? Нерухомість. Тому що нерухомість – це, мабуть, єдиний зрозумілий людям об'єкт, куди може вкладувати. Хоча ми пам'ятаємо якраз 2008 року, да? Там воно почалося з нерухомості, в першу чергу, в Штатах. А земля – це великий ринок. В реальності це великий ринок. І в нас є два джерела залучення коштів. Або ми витягнемо з тіньового сектора це, але це будуть іноземні компанії. Тому що, якщо зрівняти обсяг коштів, які мають іноземні держави, ну, типу там, Китаю, да, чи арабського світу, то ми розуміємо, що ми не маємо стільки грошей. Ні, ну зрозуміло, пам'ятаємо ситуацію 2005 року, скільки заплатив український, скажімо так, бізнес за Кривий Ріж Сталь, да? І потім скільки заплатив індійський інвестор, але це інша тема, Сергію Руслановичу. От якщо уявімо, що все-таки референдум пройде і українці скажуть так, що іноземні компанії зможуть володіти землею, це з одного боку, а з іншого, з 2024 року вітчизняні, радше за все, також зможуть купувати землю. От багато так і спекуляцій, питань викликає, чи буде обмежена кількість тієї землі, якою зможуть володіти компанії. Якщо так, які це обмеження? Це ми побачимо на референдумі. По ті обмеження, які є зараз для юридичних осіб українського походження, це 10 тисяч гектарів. Але це ж досить легко обходиться, якщо бути чесним. Ну, буде декілька фірм, які об'єднаються у консорціум, який буде обслуговувати усі ці земельні банки, називаємо їх так. Або, скажімо так, незалежні будуть умовні, да? Одна від одної, але ми розуміємо. Ми ж це проходили багато разів. Тому в нас, на жаль, не дуже гарно працює антимонопольний комітет, але це компетенція більше антимонопольного комітету, і я так вважаю, що вони повинні будуть слідкувати дуже уважно за цим. А ви сказали, там не дуже уважно працює антимонопольний. Це проблема чисто людського фактору, чи це проблема законодавства, що антимонопольний комітет так працює? Да? Цьому питанню не приділялось достатньо уваги, і я вважаю, що ситуація з антимонопольним комітетом нинішній склад Верховної Ради ревізувати і привести до чітко зрозумілих процесів оцінки і реагування. Якщо цього не буде, там багато-багато плутанини, в якій можна заплутати, який завгодно
процес. Так, тобто це і людський фактор, і проблема в тому числі і законодавства певна є. Тобто комплексно. Ми ж з вами розуміємо, якщо у людини написано, що рішення приймається протягом 30 днів, то можна прийняти його на третій день, а можна на 29-й. Людський фактор спрацює. Якщо людина каже, що він може відповідно до чинного законодавства, без конкретної відсилки, якого чинного законодавства, так піднімуть 75-го року постанову Кабміну. Чи житловий кодекс у нас якого 64-го? Там, ну, да, от сьогодні я попрацював з постановою Кабміну 75-го року. Вона ще чинна. Чинна. Так, ні, ну, скажімо, у Британії є якісь такі законодавчі акти, які з 18-го року, століття, да. 16-го. Да, навіть 16-го, да, майже півтисячоліття. Але там інша система права, там прецедентна. Так, так, у нас германо-романська, да, трохи інше, не будемо зараз про системи права. Сергій Росланович, а чи зможуть комерційні банки володіти землею? Для них є обмеження, вони можуть використовувати землю як заставу і навіть придбавати права власності, але вони повинні протягом 2 років після цього їх реалізувати. Угу. Це обмеження в тому числі досить розумне, тому що це фінансова структура, вона не повинна володіти багато матеріальними активами. Угу. А стосовно компенсації, конфіскації землі, да, от, чи зможуть і в яких випадках, якщо так, чи зможуть конфісковувати землю вже придбану фізичними там, чи юридичними особами? Це можливо, але, як завжди, за рішенням суду. Угу. Тому, якщо хтось буде вважати, що його якось необґрунтовано тягають до суду, то він може це доказати з допомогою висококваліфікованих юристів. Так, ну, головне, щоб гроші були на цих юристів. Це інше питання. Сергій Русланович, завершуючи вже нашу розмову, 2024 рік, наступний етап земельної реформи. Які нововведення слід очікувати? З 1 січня 2024 року українські юридичні особи зможуть купувати землю з обмеженням до 10 тисяч гектарів. Це єдина, в принципі, така норма, да, яка зміниться? Ну, в основному це таке. Там ще є декілька питань, але це дорогорядні питання, да. Ну і, в принципі, те, з чого ми починали, в принципі, якісь підсумки, проміжні підсумки того, що відбувається на ринку землі, наскільки це прозоро, наскільки це не прозоро, можна буде робити коли? Це кінець року, це через рік, це 24-й рік? На кінець року, я так розумію, буде вже якась практика стосовно використання та застосування норм земельного законодавства, зміненого законодавства. А через рік, я так розумію, в нас вже буде напрацьована практика, де ж треба врахувати чи змінити ті норми, які не працюють, але або працюють некоректно, або де є якісь зловживання, які потрібно на законодавчому рівні виправити. Сергій Руслановичу, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергієм Карпенко. На все добре.